острові Березань піротехніки знешкодили артилерійський снаряд калібром 305 міліметрів. Контрольований підрив боєприпасу було проведено безпосередньо на місці виявлення, тому що існувала загроза вибуху під час перенесення та транспортування. Згідно з історичними даними, подібний артилерійський снаряд використовувався під час Першої та Другої світових війн. Їх вага коливалася від 250 до 415 кілограм. Вони містили основний та додаткові заряди, сукупна вага яких складала понад 100 кілограмів. Дану небезпечну знахідку було виявлено напередодні місцевим дайвінгістом. Враховуючи те, що в районі острова Березань систематично влаштовуються екскурсійні подорожі, можливий прохід суден поблизу території, питання контрольованого підриву було узгоджено з усіма відповідними структурами. Вместе с ним были обнаружены снаряды 76 мм, которые уничтожены контролируемым подрывом на полигоне возле города Очаков. По уничтожению снаряда 305 проводились работы по согласованию с соответствующими службами и ведомствами. В связи с невозможностью транспортировки и с угрозой для передвижения, работы проводились непосредственно на острове, работы выполнены с соблюдением всех мер безопасности в полном объеме. Дальше работы будут продолжаться на территории Кимбургской косы и острова Березань до окончательной очистки акватории Черного моря от взрывоопасных предметов времен предыдущих войн. Внимание всем постам, минутная готовность. Опа. Есть. Ложись. Роботи по обстеженню та приведенню в безпечний стан акваторії Чорного моря наразі тривають. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.